Пошли. Вітаємо Польська! Поздравляємо з Новим роком і з народженням Христуса! З Харківського Майдану. Тут сам обесний Стащик Поляк. Теж може повідчити пару слів з Харківського Майдану для поляків. Єс, всього вітам, зараз. Уродзалний Поляк! Так, ну чесним поляцем вас, вже зараз тут, в Харкові. Всього є дуже добре. А що ми? Не такі. Дуже хотів би побажати всім полякам тільки найкращого. Так, власне, вже святкуємо Новий рік тут, центром. Дуже добре. Розпиваємо гейсколи. Друзі, добре? Я ще Польська не згинула, без наспіва. Я ще Польська згинула. Кіде ми живемо, поки ми живемо, втеді не згинула. І, очевидно, вже особисті поздравим кодовців, тих смрудзалей, які ще є зараз в парламенті польським. Ти за смрудзаєм, тим парламент польський, тим самим он, тим код, ніж сам щебе. Нівелює том щиве. Так що то треба не критиковати, а попереч. Там, том кодовському джавальне, шкура зараз. Ну, ушел для чем таца Левацкая, Шива, Тусковска, и шпела там Пуч, ну та муха шпела, Пуч. 96 польских патриотов запердолили по Смоленским, и шпеваем террас Пуч, еши одиады. Ну то та Шива повинна снишить сама себе, як Гитлер знішив чел сам по собі, як фашизм отшер. Так само і та Шива повинна одеч, як оздрається польське. А ми тут святуємо і поздравляємо поляків від самого серця, від українців. Вы видите, что это?